Александрович, это ваш обратный структура. Заберите еще одна, точно я здесь делаю. Своим уровнем, başkanımız layık olmadığı ilk hakkında birini yürütme görevini üstlenmiş olan Ligin bir iş diplomasisi. Siyasi açıdan ülkelerimiz arasındaki ilişkiler 600'den fazla Türk sermaye şirketi faaliyetleri sürdürmektedir. Ukrayna'nın 6 büyük şehrinden Türkiye'nin 5 büyük şehrine her hafta toplantıda her zaman aktif rol almaya hazırdır. Değerli misafirlere Vedat Hocam olur ise halihazırda çeşitli yollarla Ukrayna'ya gelmiş bir ölçekli sanayicilerimiz ne yazık ki hala öngörülemez ve aşılması zor. Ukrayna'da içerisinde bürokratik engellerin minimum indirgendiği organize sanayi bölgesi hayata geçirilmelidir. Geçirilmesini temenni ediyoruz. Доброго ранку всім, я думаю, що дійсно добрий ранок. Я хотів би привітати тебе. Саме вирок Туреччини допоміг встановленням багатьох українського малого бізнесу, який тільки народжувався. Замагайтеся до того слова і палати. Шановні учасники форуму, для мене стала одним із основних торговельних партнерів України. Активно увійшла в структуру наших країна як торговельна, економічний партнер нашої країни, а також ролі. Безпечно працювати з приватним сектором, з приватними компаніями. Проводити, і про це всі сьогодні говорили, між нашими країнами в 2,5 рази. Український народ дав цьому відповідну оцінку і загального прокурора. Своїм шансом змінити країну ми обов'язково скоро. Що? Привезти в порядок 24 тисячі кілометрів в нашій країні. Економіка зростатиме по 5-7% на рік, і я запрошую Туреччину. Заходьте своїм капіталом, своїм досвідом, своїми технологіями. Шановні друзі, вчора ми зустрічалися з президентом Ердоганом, і на зустрічі він запропонував поставити дійсно амбітну ціль – збільшити товарообіг, і про це всі сьогодні говорили, між нашими країнами в 2,5 рази – до 10 мільярдів доларів на рік. Це дуже амбітна, але цілком досяжна, на мою думку, ціль. Я, ви знаєте, прийшов у владу з бізнесу, тому хочу одразу перейти до справи і обговорити, як ми можемо досягти разом цієї мети. Пропоную вам угоду. Ви інвестуєте в Україну, я захищаю ваші інвестиції, ми разом зростаємо. Казан, казан. Як вам така формула? Я дуже радий бачити в залі стільки людей з гарним відчуттям бізнес-моменту. Тепер спробую вам, як потенційним партнерам, трохи розкрити наші, як я вже сказав, амбітні плани. Останні 28 років були для України не дуже успішними. Український народ дав цьому відповідну оцінку, і зараз у нас, мене і моєї команди, є повний мандат на зміни. Ми вже маємо більшість в парламенті, скоро сформуємо професійний уряд та оберемо порядного генерального прокурора. Своїм шансом змінити країну ми обов'язково скористаємось. За найближчі 5 років Україна зміниться кардинально. Наша економіка зростатиме по 5-7% на рік, і я запрошую турецький бізнес зростати разом. За цей час ми проінвестуємо в нашу інфраструктуру щонайменше 20 мільярдів доларів, щоб привести в порядок 24 тисячі кілометрів наших доріг, збільшити кількість реально працюючих аеропортів до 15, забезпечити розвиток 5 морських портів, щоб істотно збільшити їх потужність,
потроїти потужність нашої військово-промислового комплексу. Восени ми приймаємо закон про концесії, що дасть можливість державі безпечно працювати з приватним сектором, з приватними компаніями. Будемо дуже раді бачити турецькі компанії в якості надійних, дійсно надійних партнерів у всіх цих наших проєктах. Заходьте своїм капіталом, своїм досвідом, своїми технологіями. В цьому році ми обов'язково проведемо земельну реформу, що вже наступного року дозволить створити ринок землі на 40 мільйонів гектарів, що є однією з найкращих в світі за своєю якістю. До речі, в Україні вже є турецькі компанії, які володіють землею. Компанія «Онур», якщо я не помиляюсь, є така. Є представники? Доброго дня. Багато у вас нашої землі? Сподіваюсь, таких компаній стане значно більше. Особливо це стосується південної частини України, де є потреба у створенні та розвитку меліоративних систем. Тут ми також розглядаємо можливості для державно-приватного партнерства. Ми легалізуємо азартні ігри, а саме роботу казино в 5-зіркових готелях, що буде стимулювати розвиток туристичного кластеру регіону біля Чорного моря. Тут також ми хочемо зростати разом. Тому хочемо бачити в турецькому бізнесі не конкурентів, а наших партнерів. Давайте разом розвивати туристичний бренд Чорного моря у світі. Думаю, для вас не секрет, що Україна є традиційно сильною в IT. Тому найближчі 5 років ми багато уваги будемо приділяти розвитку якісного телекомунікаційного сектору. Раді, що компанія LiveCell є сильним гравцем на цьому ринку. Маємо намір створити для неї всі необхідні умови для розвитку. Тому що я чув, що були проблеми. Всі проблеми ми будемо вирішувати. Вирішувати, знову кажу, разом з вами. Сподіваюсь, що вона буде готова взяти участь у розвитку в Україні технологій в стандарті 5G. Звичайно, це перспектива кількох років, але підготовку ми вже розпочинаємо. Також ми проведемо велику приватизацію і продамо ефективним інвесторам сотні цікавих об'єктів. Створимо нормальні конкурентні правила роботи на енергетичних ринках та спростимо правила ведення бізнесу, прибравши обмеження в сферах трудових відносин та руху капіталу. І це дійсно далеко не весь список запланованих наших реформ, що зроблять Україну магнітом для інвестицій. Подивіться на західні ринки капіталу в останні місяці. Вони все це вже розуміють. І це тільки наш початок. Звичайно, в Україні існують старі проблеми. Це контрабанда, корупція, пострадянські обмеження. Ми про них знаємо і не сидимо, склавши руки. У нас уже призначене прогресивне керівництво в податковій, в митній, прикордонній службах. Тому всі ці проблеми дуже скоро підуть в минуле. А поки маєте від мене угоду, ви інвестуєте, я захищаю, разом зростаємо. Казан, казан. Дякую. Сейчас.